Він тут наш діла серія українська з Ятим. Сам в капітолі Конючек. Дівадло. Театр. Дівадло. Театр. Ви любите театр? Матір раді дівадло. Три машини. Три авто. Я письменник. Я сам списуватель. Списуватель. Письменник. Люди і машини. Люди, а авто. Ви письменниця. Си списувателька. Списувателька. Письменниця. Люди люблять машини. Люди мають раді авто. Це мій улюблений театр. Тото є моє улюблене дивадло. Забудав сам на то словечко улюблене. У мене є батько. Мам отца. Він мій улюблений письменник. Он є мой улюблений списуватель. Почитаче. Комп'ютери. Вона письменниця. Вона є списувателька. Вона моя улюблена письменниця. Вона є моя улюблена. Вона моя улюблена письменниця. Вона є моя улюблена списувателька. Чай. Чай. Єсть. Їсте. Дівадло. Театр. Година. Година. Дідина. Письменник любить писати. Списуватель. Милує писати. Це мій улюблений театр. Тото є моє улюблене дівадло. Перфектно.